5 травня християни східного обряду відзначатимуть Великдень. В той час, як віряни здійснюють останнє приготування до цього свята, правоохоронці думають, як зробити його безпечним для усіх громадян. Для цього з 12-ї години дня 4 травня до 12-ї години дня 5 травня вони чергуватимуть в посиленому режимі. До забезпечення публічної безпеки і порядку буде залучено близько 650 поліцейських. Також будуть залучені члени ДФТГ, військовослужбовці Національної гвардії України, а також у церквах, де у нас, скажімо, можливі з нашої оперативної інформації якісь десь можливі провокації, конфлікти, будуть також залучені вибухотехнічні служби, які оглянуть і на рахунок виявлення якихось предметів, небезпечних предметів, вибухових предметів. Особливу увагу правоохоронці приділятимуть церквам, які перейшли з Московського патріархату до ПЦУ. Водночас, зазначають, у минулому році грубих порушень публічної безпеки та порядку вони не фіксували. Тож на спокійне святкування Великодня вони сподіваються і цьогоріч. А от стосовно пожеж в церквах ситуація інша. У 23-му році було дві таких пожежі. Одна з них була 24 січня. В місті Рівне по вулиці Соломії Крушельницької. Але там, ну, мабуть, добре, що не сама будівля храму, а нежитлова громадська будівля постраждала. Люди не постраждали, і загиблих теж не було на цій пожежі. І ще одна пожежа була в Костопільській громаді, село Золотолин. Там будівля храму дерев'яна, і згоріла вона повністю. Напередодні рятувальники нагадали усім настоятелям храмів про важливість дотримання правил пожежної безпеки. Втім, не вважають зайвим зробити це іще раз. Особливу увагу радять приділяти дітям та не нехтувати наявністю вогнегасника в церквах. Перед проведенням самого богослужіння відповідальна особа має ще раз оглянути будівлю храму, територію, можливо, за необхідності, подивитися протипожежний стан, чи немає ніяких там підозр, що десь електрика несправна, чи вихід там закритий, чи щось таке. Відповідно, так само після богослужінь обов'язково пройтися по всьому храму, подивитися, чи всі свічки загашені, немає полум'я відкритого, там інші якісь приладдя, які, якому використовується відкрите полум'я. Все має бути загашено і не повинно бути відкритого полум'я. Електроприлади так само всі мають бути вимкнені. Що ж до комендантської години у Великодню ніч, то її ніхто не відміняв. Разом з тим, нічне богослужіння у церквах буде відбуватися. Хто ж з вірян захоче бути на ньому присутнім, в Рівненській УВА рекомендують з 12-ї години ночі до 5-ї години ранку храм не покидати. Після консультацій з представниками Сил безпеки та оборони прийняв рішення тривалість комендантської години у Рівненській області залишити незмінною з 12-ї ночі до 5-ї ранку. Закликаю духовенство мінімізувати кількість вірян під час служби, освячення кошиків проводити якомога частіше, але не в час комендантської години. Крім того, там наголосили не нехтувати сигналом повітряної тривоги і негайно прямувати до найближчого укриття. Ольга Данілюк, новини Рівного.